Знайти кошти, передати допомогу та написати пісню – це про южинських волонтерів. Імпровізований гурт, зібраний з музикантів та місцевих волонтерів, виступили з благодійним концертом в Палаці культури «Дружба». В перервах між виступами організатори встигли розіграти аукціон з воєнними трофеями та зібрати кошти на квадрокоптери для 28-ї бригади. Ті, хто приходив на захід, могли знати, у нас дві скриньки стояло і окремо, що ми проводили аукціон. Теж на ЗСУ це були гільзи, відстріляні при звільненні Херсону. Це був прапор Южного і це був сухпай від ТРО. То, що вдалося, скажімо, вторгувати, затілоти, що тут на заході, ну це в будь-якому разі певна теж подяка людям і певні символи ми їм передаємо. От і дякуємо за їх донати. Вони будуть направлені там за напрямом. Ми збираємо зараз на коптери для 28-ї бригади. Там вже зібрали 51 тисячу з 100. Нам ще 49 тисяч не вистачає. В репертуарі авторські та відомі патріотичні пісні. Слова про війну та людські долі, написані Ольгою Таборовською, вперше прозвучали цього вечора. Назбиралось декілька пісень, які вже можна винести в світ, і ми вирішили показати їх людям і заодно зробити благодійний концерт, щоб було з користю. Під звуки вибухів я дуже була зла на цю всю ситуацію, дуже мене все це бесило так. Дуже я була теж схвильована і так сіла за піаніно. І якось отак вона написалася так, під емоціями такими. Дебютний волонтерський творчий вечір став і для творів Анастасії Галушко. На її віршах та піснях також стоїть відбиток війни, тривоги та втрат. Дуже хотілося поділитися з такими ж людьми, як і я, які поїхали за кордон, які відчули те ж саме, що я, розлуку з рідними, втрати друзів, рідних. Тому дуже хотілося поділитися цим, і саме тому я вибрала вірш «Сотий день», і саме тому я вибрала пісню «Додому». І також хотілося дуже цим людям допомогти скласти якесь добре враження від концерту, від пісень, скласти, залишити їм якісь хороші відчуття, переживання, емоції. Тому я вибрала ще одну пісню «Дихай» і вірш «Живи», щоб підняти людям настрій, щоб вони знали, що все буде добре, що перемога вже швидко. Повну версію концерту з виступами музикантів та ходом аукціону дивіться у програмі «Про тиждень».